Зараз покажу вам, друзі, як виглядає людина, яка здатна на вчинок. На вчинок, тому що Російській Федерації не місце ніде, взагалі в цивілізованому світі. І коли ми говоримо, що спорт поза політикою чи культура поза політикою, насправді це не так. Це довела і Ольга Харлан, яка перемогла росіянку, відмовилася потиснути тій руку. Просто дискваліфікація за цим чомусь послідувала для Ольги Харлан. Росія тероризує і спорт, як влучно зауважує сама пані Оля, і немає таких спортсменів під нейтральним прапором. Що це? Усі вони є представниками свого кривавого терористичного режиму, про який ми щойно говорили. Чому їх взагалі допускають до участі в якихось змаганнях? Це, звісно, питання до Міжнародного олімпійського комітету і не лише. Давайте ми подивимося, як реагує Ольга Харлан на всю цю ситуацію, як вона би описала оце спорт поза політикою. Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Тому, коли я почула про те, що мене хочуть зняти змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. Нікого ніколи не можна примусити до миру. Особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стисканням. Ніколи. Тому так буде завжди. А російський диктатор Путін продовжує тут в рамках цього форуму «Росія-Африка» все-таки сподіватися на мир, який йому потрібен для того, аби заморозити конфлікт. Каже, всі проблеми повинні рішатися в ході переговорів. Ось хороша відповідь від всіх нас. 89 і більше відсотків українців говорять, що ніяких переговорів. Говориться і Ольга Харлан, що ніякого миру з агресором. Бо дійсно це агресор. Яка нейтральність, коли сама ось ця Анна Смірнова, ця росіянка, якій гідно не потиснула руку наша Ольга Харлан, вона не є ніякою нейтральною, як вимагає той регламент. Брат цієї представниці країни-агресора – військовий. Військовий, який іде вбивати нас із вами. І вона дуже пишається ним, вона з ним фотографується. Зараз ми вам покажемо. Ось вони фотографуються, ще букви «З» там десь не вистачає, як вони люблять. Ну, може, там десь і намальовано в нього. Тому про яку нейтральність ми тут говоримо? Федерація фехтування України готує протест проти цієї дискваліфікації. А наш міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба влучно зауважує, що Росія всюди використовує брудні методи боротьби. До чого закликає він? Давайте почуємо. Анна Смірнова програла у чесних змаганнях і вирішила зіграти брудно з рукостисканням. Саме так діє російська армія на полі бою. Ольга Харлан виграла чесний поєдинок і поводилася гідно. Я закликаю відновити права Харлан та дозволити їй брати участь у змаганнях. Слова «честь», «чесність» – це взагалі все і гідність не про Росію, але про нас з вами. За це й боремося. Друзі, з Днем Державності ще раз.